Олівії Жеребко тільки 9, проте у фігурному катанні вона вже не новачок. На лід вперше вийшла у 4. З того часу, каже, прокинулась жага до перемог. На турнірі в Харкові юна спортсменка майже бездоганно відкатала коротку і довільну програму та посіла 2 місце у своїй віковій категорії. Зайняла б і перше, якби не маленькі помилки, каже фігуристка. Ошибки були. В акселі прыгнула під себе, а в луце неправильне ребро і були недокрутики. Срібло і у 12-річної Софії Римшиної. Дівчина повторила свій результат з першого етапу в Одесі. Тільки цього разу, аби піднятися на п'єдестал пошани, каже спортсменка, довелося докласти більше зусиль. Коротку я, звісно, залежала, тому що там були великі недокрути на прыжках, а произвольно мені треба було витягнути з 4-го на 2-ї, хоча б на п'єдестал просто. Я витягнула своїми прыжками на п'єдестал. На 2-е місце. Нині фігуристки вдома і часу не марнують. На тренуваннях вдосконалюють програми і відпрацьовують нові технічні елементи, розповідає їхня тренерка. Вивчили тренування сальхов, уже у нас чистенькі, у нас і в протоколі він стоїть. От. Ну і далі вчимо тренування прыжки, також, щоб воно якби улучшити свої досягнення. Ну, що потім у нас КМС возраст, юніорський возраст, і потрібно вміти вже робити ці тренування. Тому учимо. Після 2 етапів всеукраїнських змагань Олівія і Софія у загальному заліку на 2-й позиції у своїх вікових категоріях. Тепер вони поїдуть на вирішальний 3-й етап. Він також пройде в Харкові з 20 грудня. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».